В четвер в Одеській області розпочнеться поліцейська операція «Мігрант». Правоохоронці спільно зі співробітниками міграційної служби перевірятимуть місця масового скупчення іноземців. Зазвичай це місця, де нелегали живуть і працюють – речові та продовольчі ринки, гуртожитки, готелі, а також вокзали і автостанції. Також правоохоронці звернуть увагу на іноземних студентів, їхні місця навчання та проживання, включаючи розважальні заклади. Зокрема, перевірятимуть автомобілі з іноземною реєстрацією та водіїв. Порушників міграційного законодавства притягнуть до відповідальності або навіть депортують. Сама операція «Мігрант» триватиме до 24 грудня.